Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хочу ознайомити вас з результатом нашої багаторічної співпраці зі створення типової навчальної програми з навчальної дисципліни «Музичний інструмент електрогітара» середнього базового підрівня початкової мистецької освіти з музичного мистецтва початкового професійного спрямування інструментальні класи. Укладачі. Ширяєв Андрій Анатолійович, викладач класу електрогітари школи джазового та естрадного мистецтв міста Києва, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, викладач класу електрогітари комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського. Савченко Олександр Миколайович, завідувач відділу естрадної та рок-музики, викладач класу електрогітари дитячої музичної школи номер 24 міста Києва, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, керівник рок-гурту Acoustic Drive Guitars. Вервальський Вадим Олександрович, викладач класу електрогітари комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського, спеціаліст першої категорії. Дана програма є логічним продовженням нашої роботи типової навчальної програми з навчальної дисципліни «Музичний інструмент електрогітара» елементарного підрівня початкової мистецької освіти. Типова навчальна програма з навчальної дисципліни «Музичний інструмент електрогітара» середнього базового підрівня розроблена з урахуванням вимог до обсягу та результатів навчання, а також окреслює рекомендовані підходи до планування організації освітнього процесу в класі електрогітари. Типова навчальна програма з навчальної дисципліни «Музичний інструмент електрогітара» середнього базового підрівня розроблена з урахуванням вимог до обсягу та результатів навчання, а також окреслює рекомендовані підходи до планування і організації освітнього процесу в класі електрогітари. Нормативний зміст навчання базується на музично-виконавських традиціях і сучасних досягненнях національної та світової мистецьких шкіл, провідних гітаристів-виконавців, методиках сучасної європейської та американської гітарних шкіл, репертуарної спадщини 20-21 століть та кращих зразків музичного мистецтва різних епох. Дана навчальна програма може бути основою для розроблення викладачем робочої навчальної програми, у якій можна реалізувати власний алгоритм викладання за допомогою перерозподілу нормативного змісту навчання та зміни послідовності викладення навчального матеріалу дисципліни за модулями. Мета вивчення дисципліни орієнтована на формування в учнів базових навичок гри на електрогітарі, розвиток рівня музично-виконавської майстерності, залучення до сучасного мистецтва взагалі, мотивації подальшого навчання гри на електрогітарі в системі фахової передвищої мистецької освіти. Освітній процес здійснюється у формі навчальних занять, а також заходів поточного та підсумкового контролю. Основною формою занять є індивідуальний урок. Навчання проводиться за модулями. Кожен модуль передбачає формування певної частини компетентностей, що стають основою для подальшого навчання та досягнення нормативних навчальних результатів. Навчальний репертуар з дисципліни формується викладачем самостійно, з урахуванням індивідуальних здібностей та рівня розвитку учнів. Опанування нормативного змісту навчання за типовою навчальною програмою розраховано на 35 тижнів на рік. Першого та другого років навчання – 70 годин на рік, 2 години на тиждень. Третього, п'ятого років навчання – 105 годин на рік, 3 години на тиждень. Для моніторингу рівня навчальних досягнень учнів застосовуються форми поточного та підсумкового контролю. Поточний контроль здійснюється під час навчальних занять та за підсумками кожного модуля. Конкретні форми поточного контролю визначаються викладачем відповідно до робочої навчальної програми. Підсумковий річний контроль здійснюється після завершення кожного року навчання у формі річного контрольного заходу, що включає результати навчання за типовою навчальною програмою. Наприкінці п'ятого року навчання проводиться підсумковий контроль за результатами опанування типової навчальної програми у формі іспиту. Програму кожного заходу поточного та підсумкового контролю
слід компонувати різностильовими творами різних часів та епох створення. Рекомендовано включати до програми естрадні та стилізовані твори, як класичної, так і народної музики, перекладені для електрогітари. Оцінювання міри досягнення учнями результатів навчання передбачає бальну форму. А тепер я хочу більш детально зупинитися на практичних результатах кожного року навчання та продемонструвати це на конкретних прикладах. Перший рік навчання. Під час виконання програми підсумкового річного контролю учень виконує ритмічні партії та твори в стилях блюз та кантрі з використанням мажорних та мінорних септакордів та їх обернень. Володіє технічним матеріалом – бенди, тремоло, форшлаг, трель. Грає мажорні та мінорні гами аплікатурою 3+3 у тональностях до 4 знаків різними ритмічними малюнками та секвенціями по 6 нот. Демонструє впевнену та якісну гру з використанням медіатора. Використовує під час гри ефекти, що впливають на формування звуку – компресор, овердрайв, еквалайзер. Володіє основними принципами виставлення аплікатури. Вміє настроювати гітару як за допомогою тюнера, так і без нього.
другий рік навчання. Під час виконання програми підсумкового річного контролю учень демонструє впевнену та якісну гру в стилях регі, самба та босанова, розуміючи їх стилістичні особливості, характер, ритм, звуковидобування. Володіє прийомом гри вібрато, технікою демфування, відповідно до характеру, динаміки, фактури твору. Розкриває художній зміст твору за допомогою музичних та динамічних штрихів, як засобів музичної виразності. Третій рік навчання. Під час виконання програми підсумкового річного контролю учень грає трьохоктавні мажорні гами до трьох знаків аплікатурою 3+4, різними ритмічними малюнками та секвенціями по 2 та 3 ноти. Виконує вправи, етюди, п'єси з використанням прийомів pull-off, hammer-on, демонструє активність та чіткість рухів пальців лівої руки під час виконання. Контролює легкість та відсутність напруги в них. Грає ритмічні партії та п'єси в музичних стилях латиноамериканської музики,
сальса, румба та ча-ча-ча, а також у музичних стилях джазової музики, госпел, свінг, бібоп. Виконує арпеджіо по 3 та 4 ноти, використовуючи прийом свіп на базі обернень мажорних та мінорних акордів. Демонструє осмисленість у виконанні. Четвертий рік навчання. Під час виконання програми підсумкового річного контролю учень демонструє гнучкість і технічність у виконанні медіаторних флажолетів, прийому теппінг комбінованого штриха. Точно відтворює стилістику творів у напрямах рок-н-рол, хард-рок, поп-рок, глем-рок, треш, спід-метал з урахуванням динамічних, тембрових та темпових особливостей. Виконує в повному обсязі вимоги до технічного заліку. Демонструє розвиток свободи, образного мислення, артистичності та осмисленості у виконанні. Thank you.
Під час виконання програми підсумкового річного контролю учень самостійно налаштовує інструмент та звукопідсилювальну апаратуру для свого виступу. Точно реалізує технічні навички, опановані в межах навчальної програми. Інтонує, використовуючи усі вивчені засоби музичної виразності. Використовує прийоми та засоби звуковидобування, музичні штрихи, легато, нон-легато, стаккато. Демпфування, штрихи правої руки та такі прийоми, як пул-офф, хамерон та інші. Втілює образний зміст музичного твору під час концертного виконання. Демонструє впевненість, внутрішню і зовнішню свободу поведінки на сцені, концентрації уваги на втіленні музичного образу. При цьому випускник має грати на пам'ять 5 різностильових та різнохарактерних творів з використанням інструментальної фонограми чи в супроводі стейдж-бенд.
Це була коротка познайомча інформація, яку ми з колегами хотіли донести вам для загального уявлення про типову навчальну програму з навчальної дисципліни «Музичний інструмент електрогітара» середнього базового підрівня початкової мистецької освіти. Дану програму ви можете завантажити з офіційного сайту Державно-науково-методичного центру з місту культурно-мистецької освіти. Дякую за увагу!